підказка, як в цілому знищити засідання суду. Як саме? Ви пишете заяву про відвід прокурора та судді в цілому у кримінальному чи будь-якому провадженні. І на підставі того, що в них нема ані повноважень, ані відповідного посвідчення. От і все. І що в них нема не тільки повноважень, а акту наряду на ці повноваження. От і все. Слава Україні! Підписуйся, тут кажуть правду. Саме я винайшов цю технологію. Як підказку для тих, хто до мене звертався в цілому. Слава Україні!